Шпигунський скандал у Європі триває. Міжнародна група журналістів-розслідувачів Bellingcat оприлюднила нові дані щодо вибухів на артскладах у Чехії 2014 року. Розслідувачі вважають, що вибухи операції російської розвідки спрямовані проти України. Про причетність ГРУ повідомляє і чеська сторона. Водночас Росія звинувачення відкидає. Детальніше у сюжеті. Втручання іноземних спецслужб і недбале поводження зі зброєю. Президент Чехії Мілош Земан виступив із заявою про версії вибухів на складі боєприпасів у селі Вербетіце. За його словами, нині правоохоронці розглядають дві версії. За однією з них за вибухами стоять агенти російської розвідки, а за другою – необережне поводження з боєприпасами. Як головнокомандуючий збройними силами, я бажаю, щоб для розслідування було розгорнуто максимальну спроможність і щоб після закінчення розслідування громадян Чехії було повністю проінформовано і нічого не трималося в таємниці. Водночас президент додав, що у звіті Служби безпеки країни немає доказів причетності російських агентів ГРУ, але й відкидати таку версію не можна. Жодна суверенна країна не може дозволити, щоб два іноземні агенти вчинили теракт на її території, внаслідок чого загинуло двоє громадян Чехії. Я сприймаю обидві версії серйозно і бажаю, щоб її ретельно розслідували. Раніше чеський уряд заявив, що вибухи на артскладах – справа рук двох російських агентів, так званих Петрова та Боширова, яких британська влада звинувачує у отруєнні новічком Сергія Скрипаля та його доньки. Тож заява Мілоша Земана про відсутність доказів того, що агенти ГРУ побували на складах у Вербетіце, викликали шквал осуду. Водночас чеському президенту закинули обвинувачення у розголошенні державної таємниці. Глава МВС Чехії спростував слова Земана та заявив, що нині у чеських правоохоронців лише є одна версія щодо вибуху. Наскільки мені відомо, є лише одна версія розслідування у цій справі, і вона пов'язана з переміщенням військовослужбовців частини ГРУ. Ми отримали інформацію не тільки від Служби безпеки, але також від поліції і прокуратури. На підставі цих відомостей Чеська Республіка відреагувала дуже жорстко, адже, очевидно, ці докази були надто переконливими. У свою чергу Росія повністю відкидає будь-які звинувачення у свою сторону. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров запропонував ЄС провести власне розслідування. Наверное, во всем этом, как и в других вопросах, связанных с этой историей, должен разбираться Европейский Союз. Все это произошло на его территории. Это все произошло с нарушением целого ряда норм и правил, которые действуют в Европейском Союзе. Существенные есть указания на то, что нарушались и международные конвенции, в том числе Оттавская конвенция, запрещающая противопехотные мины, и так называемый договор о торговле оружием. Тим часом міжнародна група громадянських розслідувань Bellingcat оприлюднила нові дані щодо вибухів на артскладах у Чехії, які належали болгарським торговцям. За даними розслідувачів, вся ця операція була спрямована проти України. Власники компанії зброї підтвердили Bellingcat, що в той період на складах була зброя, яку збиралися продати Україні. Адже у той час, коли територіальна цілісність України опинилася під загрозою, ця зброя могла значно посилити її обороноздатність. Дані, проаналізовані Bellingcat, підтверджують гіпотези про те, що вибухи 2014 року в Чехії були частиною тривалої операції ГРУ, спрямованою на порушення можливостей України щодо закупівлі зброї та боєприпасів, що має вирішальне значення для оборони від російських військ та бойовиків, яких фінансує Росія у війні на сході України. Через справу щодо вибухів, зокрема причетності до неї Росії, напередодні Чехія вислала 18 співробітників російського посольства. У відповідь Москва теж вислала 20 чеських дипломатів. Новини. Правда тут.